Бабарико Вікторія, учениця 8-го В-класу, Козелецького ліцею номер 3. Прошу до уваги мій проєкт «Вода звичайна, незвичайна речовина». За даними інформаційного відділу представництва ООН, в Україні 22 березня проголошено Всесвітнім днем водних ресурсів. Світ пішов від води, говорив Олесь Милецький. У воді виникло життя. Це найцінніший дар природи. Вода вважалася простою речовиною аж до кінця 18 століття, але відкриття Антуана де П'єра довело, що вода складається з водню та кисню, а класична формула води H2O була запропонована в 1805 році. Вода – це незвичайне і далеко не розгадане диво природи. Звідки ж вона з'явилася? На склад води протягом геологічної історії Землі впливали зовнішні фактори. Молекули води можуть з'явитися звідусіль. Перша згадка про падіння з неба шматочків льоду була знайдена в літописах епохи Карла Великого. Відомий океанограф Ів Жак Кусто сказав: «Мої кліти нагадують мені, я – це море, а море – це я». Світовий океан займає 71% поверхні Землі. Середовище, сприятливе для зародження життя, було саме у морській воді. Підтвердження тому – склад крові та склад морської води. Як можна побачити, вони зовсім трохи відрізняються один від одного. Вода – це чудовий речник. До речі, опріснення води – це дуже дорога справа. Морські води становлять 97-98%, а прісні – тільки 2-3%. Вода – це найдорожчий незмінний дар природи, який забезпечує життя на Землі. Води завжди вважали джерелом всього живого. Це незмінна частина живих організмів, в тому числі людини. Кількість води в різних організмах, їх органах і тканинах величезна. Це можна побачити та порівняти в цій таблиці. Кожного дня дорослій людині потрібно випивати 2-2,5 літри води для нормальної роботи всіх процесів. Вода пройшла через велику кількість казок та билин. Вода, як дзеркало, може відтворювати емоції. Негативні емоції створюють потворні форми у воді. Позитивні створюють прекрасні картини з кристалів. Тут можна побачити, як слова впливають на воду. Завдяки своїй будові вода має пам'ять. Найсильніше очищає воду поєднання двох слів – любов і подяка. Тисячі років людина захоплюється та милується і насолоджується водою. Вода – дуже цікава речовина, так і у фізиці. Вона може знаходитися в трьох агрегатних станах – рідкому, твердому та газоподібному. Також вода має рід своїх аномалій. Нашій планеті пощастило. Земля, на відміну від інших планет, володіє прекрасним механізмом, постійним колообігом води. Початком колообігу води в природі є випаровування. Водяна пара легша за повітря, тому вона піднімається у верхні шари, та частина води переноситься повітряними течіями, після чого випадає у вигляді атмосферних опадів. Для приточних озер вода обмінюється десятки років, а неприточних – за 200-300. Води Світового океану оновлюються в середньому за 3 тисячі років. Протягом століть людина шукала собі друзів у природі та надійних помічників. Одним з таких помічників стала вода, яка знайшла широке і різноманітне застосування в житті і діяльності людини. Воду називають могутнім і невтомним зодчим планети. Найсильнішою та руйнівною силою наділений цунамі, що з японської означає «хвилі в бухтах». Якщо б атмосферні опади не змивали шкідливі забруднення, Земля б перетворилася на мертву пустелю. Забруднення води не тільки загрожує життю мешканців моря, а й порушує колообіг води в природі, отже погіршує клімат. Підводячи підсумок, ми стверджуємо, що вода, звичайна вода – це сама незвичайна речовина в природі. Подивіться, до яких висновків нас ведуть роздуми про воду. Життя на планеті виникло в океані. Вода здатна напоїти і нагодувати, і вдягнути людей. Вода перетворює людину на володаря природи. Процес науки і техніки в майбутньому приведе до освоєння нових космічних об'єктів. Тому ми повинні не тільки зберегти все для майбутніх поколінь, а й збільшити багатство природи. Дуже дякую вам за увагу.